Починається наш спортивний сезон. Протязі вже років з 15. Це є своєрідна презентація секції здорового способу життя, популяризація фізичної культури в Національному університеті Острозької академії. Дуже позитивне враження після цієї ранкової руханки. Я була дуже вражена, що прийшло дуже багато людей. Всі були на позитиві, бо спорт – це життя. Нам необхідно займатися спортом. Я дуже рада, що Острозька академія, крім знань, прививає нам ще здоровий спосіб життя і спорт.